Будівельний факультет було засновано в 1959 році. Але зараз не про історію. Ти абітурієнт 22-го року? Вітаємо! Маємо надію, ти склав мультимедійний тест на гарний для себе бал та готовий обрати спеціальність. Захоплюєшся архітектурою міст, якими подорожував та подобається проєктувати? А також хочеш взяти участь у відбудові України після перемоги? Тож будівельний факультет Криворізького національного університету запрошує тебе до навчання за 192-ю та 193-ю спеціальностями. Тут ти навчишся креслити, бачити перспективу будівель, проєктувати та будувати у спеціальних програмах, таких як AutoCAD, ArchiCAD, Revit, 3D Max та навіть Sims. Також на тебе чекають бюджетні місця, стипендія, допомога та додаткові консультації від викладачів 24/7, за участь у наукових конференціях, житті факультету та іншому, додаткові бали до рейтингу. Що ж ми ще могли забути? Цікаве творче студ життя, взаємодія зі старшими курсами та студрадою з першого дня. Вже після першого курсу ти зможеш створити свій перший проєкт своєї кімнати. Та закінчивши КНУ, диплом європейського зразка твій. Став пріоритетом номер 1 спеціальності 192 або 193 будівельного факультету у своєму електронному кабінеті та вступай до лав КНУ. Майбутнє України будуємо разом!